Ви розумієте, не потрібно досліджувати хімічний склад океану, весь океан. Достатньо взяти пробірку води і суть Російської імперії ні з часів царів, ні з часів Сталіна, ні з часів Путіна не змінилася і не зміниться доки, поки існує Російська Федерація як імперія в цих кордонах. Я можу вам сказати, я не пророк, але впевнений, знаю, що так буде. Найближчим часом Російська імперія розвалиться. Україна стане об'єднавчим центром об'єднаної Європи, духовним центром, інтелектуальним, від Ла-Маншу до Уралу. Крим буде в складі України, але знаєте, буде от у якому от вигляді міжнародному. Це буде національно кримсько-татарська національна автономна республіка в складі саме України. України як незалежної держави. І повернеться Донбас окупований, і всіх ті, хто вчиняв злочини, навіть якщо вони будуть мертвими, буде рішення або Національного суду України, або міжнародного, і на лаві підсудних буде сидіти Володимир Путін, його військово-політичне оточення, яке розв'язало агресивну війну проти України і вчиняє нелюдські злочини проти кримсько-татарського народу, проти українців. От те, що робили в Грузії, те, що в Сирії, так рано чи пізно за це прийдеться відповідати.